Після майже 2 місяців переговорів є надія, що українське зерно таки попливе Чорним морем. Експорт розпочнеться з порту Чорноморськ, далі з портів Одеса та Південний. Контролювати їх і територіальні води будуть винятково військово-морські сили України. Це було принципове питання під час підписання угоди у Стамбулі. Але частину акваторії Чорного моря нам доведеться розмінувати. Ще раз хотів наголосити, що ми розуміємо, що цей процес він непростий. Після цієї кількості мін, які були зроблені, ми будемо максимально обережно все це робити, максимально обережно всі каравани будуть супроводжуватись нашими рятувальними суднами, і вони будуть перші йти суднами мінінфраструктури. Але ми маємо сказати, що це точно непростий процес. До того, як підуть комерційні суда, український технічний флот пройде розмінованим шляхом, щоб перевірити. Перше відправлення зерна планують уже цього тижня. Протягом наступних 2 експортувати мають з усіх терміналів 3 морських портів. А днями в Туреччині запрацює координаційний центр. Діяльність координаційного центру, вона заключається в нагляді та координації функціонування так званого гуманітарного коридору. Вона не розповсюджується на територіальні води України. Інший процес – це підготовка наших служб, наших портів. Це теж відбувається вже з декілька днів. Портові термінали готуються, адміністрації портів, відповідні служби та суміжні підприємства. Зараз у зерносховищах країни зерна на 10 мільярдів доларів. І нам дуже важливо його продати, бо новий врожай ніде зберігати, та й фермери мають планувати наступну посівну кампанію. А на це потрібні гроші. Розблокування портів і новий курс долара вже почали підвищувати ціну на український врожай. Ціна пішла вверх і по ріпаку, який зараз збирається, там на 20-30%, на кукурудзу 10-20%, буквально за декілька днів. Пшениця навіть, при тому, що її багато збирається, і величезна пропозиція, і ціна, зрозуміло, ще не така, як хочуть фермери, і я як міністр, але вона вже збільшилась на 10%. Україна виконувати стамбульські домовленості готова. Та чи готова Росія? Країна, яка ударила своїми ракетами менш ніж за добу після угоди по Одеському торговому порту, де зберігалося зерно на продаж. Це говорить тільки про одне, що Росія, про що вона не говорила, що вона не обіцяла, вона буде знаходити шляхи, як це не виконувати. Геополітично, озброєно, криваво або ні, у неї є декілька векторів, як вона завжди діє. Це говорить про те, що Україна не може бути країною, де є заморожений конфлікт. І такий вчинок Росії – це пряма зневага до гарантів домовленостей ООН та особисто президента Туреччини Ердогана. Всі сторони взяли на себе чіткі зобов'язання на світовій арені щодо забезпечення безпечного руху українського зерна і супутніх товарів на світові ринки. Ці продукти вкрай необхідні для подолання глобальної продовольчої кризи і полегшення страждань мільйонів нужденних людей по всьому світу. Повне виконання Російською Федерацією, Україною і Туреччиною є обов'язковим. Після звільнення острова Зміїни і відкриття гирла Бистра до Дунаю Україні вдалося налагодити експорт цим маршрутом. За 2 тижні пройшли близько 70 суден. Але цього замало. Та й коштує це дорого. Потрібен шлях Чорним морем. І зараз все залежить від Росії, яка продовжує грати в голодні ігри. Як ми бачимо, це відсутні масові бомбові удари, відсутні масові обстріли, а це такий просто конкретний прильот, конкретний удар для того, щоб показати, що Кремль і Путін вважають цю домовленість і цю дію просто проміжковою, малозначимою. До повномасштабного вторгнення Росії Україна годувала 400 мільйонів людей у світі. Найбільше розблокування експорту зараз чекають у Північній Африці. За підрахунками організації Oxfam Save the Children, кожні 48 секунд одна людина помирає від голоду в Ефіопії, Кенії та Сомалі. А ціни на базові продукти там злетіли наполовину. Але ви думаєте, Путін переймається долею бідних африканських народів? Звісно, ні. Путіну байдуже Африка. Основна мета, власне, спровокувати потік біженців, потік переселенців, мігрантів з африканських країн у розвинуті країни світу. Вони переключать порядок денний. А тоді вже, збивши Україну з топового
пріоритетах в порядку денному на низи, тоді вже домогтися відповідно виділення значно менших ресурсів, меншої підтримки. Тобто це такий стратегічний удар з метою посилити свою агресію в Україні. Поки Україна готується нагодувати світ, Росія цинічно краде наше зерно. Ось такі відео з тимчасово окупованих територій ми бачимо ледь не щотижня. Врожаї везуть або в анексований Крим, або у Федерацію. Є інформація, що далі зерно їде в Сирію, в таку собі сіру зону. Звідти вже важко відстежувати його подальший шлях. І окрім масового грабунку, Росія нищить наш врожай, аби провокувати світовий голодомор. Яна Танчак, Анна Каменєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».